Да. Мужики, у нас старая корыта. Ну скажи. Ну да, по всей... Не, дальше, дальше. Русалка. Ну? Ти що, мене вже заждалась? На. Не хочеш мене покатати на такій кориті такому? Сюди, до... На кориті? А що це огород, як ти думаєш? Я не знаю. Може там, може... Ні, там каса, бачиш? Каса. А скільки стоїть? Не знаю. Там є щось мені цікавого. А, зоофрікаріум. То це цікаво. Вині карбе. Африкаріум, а кому треба зробити в африкаріумці? Не знаю, можна запитати.